і намагалися загарбати чийсь будинок, чиюсь країну, чиюсь територію. Ми не вивішували ніяких прапорів над тими містами і селами, які не належать до території нашої держави. Ми не кликали до себе загарбників. І для нас абсолютно байдуже, чий чобіт буде топтати українську землю, якщо цей чобіт не належить українському солдату. Солдату українцю, то це є окупант. Безвідносно до того, яку країну цей окупант представляє. Байдуже, чи це є НАТО, не НАТО, Росія, Китай, Монголія. Байдуже. Це наша земля. І тільки ми маємо повне право керувати і розпоряджатися цією землею. Тільки ми маємо право встановлювати лад на цій землі, мир, спокій і порядок. І саме для того, був зібраний правий сектор. І саме для цього об'єднувалися праві рухи України під цим величним прапором. Давайте дуже коротко привітаємо всіх, хто зараз є у воїнстві Божому. Тому що, мабуть, у Господа Бога не вистачає сьогодні воїнів, якщо він кращих забирає першими. Якщо наші побратими йдуть туди, і це найкращі, найсміливіші. Я хотів би, щоб почув Київ, щоб почув Михайлівський Золотоверхий, і щоб Спаситель почув ці слова як молитву. Слава героям! Тричі! Стоп! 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 Слава нації! Смерть ворогам! З святом, браті! Зі святом! Шановні друзі, до нас також сьогодні прийшли наші побратими з Києво-Святошинської районної організації. Я даю слово керівнику Владиславу Данченку. Слава Україні! Героям слава! Я кандидатую по 91-му виборчому округу і постійно запитують, чому ви йдете у владу? Відповідь проста і одна. Тільки воїни з народу можуть перемогти злочинців у владі. Тому що ми всі, правий сектор, це є воїни, народні воїни, які зможуть зламати і очистити цю корупційну систему, яка наразі є. Тому в цей святий день, День Святої Покрови, я думаю, це символічно, що ми всі зібралися тут. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, ми сьогодні зібралися тут різних регіонів нашої країни. Сьогодні ми проводимо також відзначення покрови по всій країні. Сьогодні наші революційні прапори мають всіх куточках нашої держави. Ми такий спосіб очищуємо нашу країну від скверни, яка правила нами десятиліття, яка будувала корупційні схеми, яка розкрадала нашу країну, яка продавала нас сусідам. Наші революційні прапори повинні сьогодні довести революцію до завершення. Ми повинні побудувати нову країну. Ми повинні побудувати Україну для простих, звичайних, нормальних українців. Ми повинні зробити державу, де все скеровано на звичайних дітей. Отаких дітей. Слава Україні! Героям слава! Для таких дітей наша країна. Для таких дітей наше майбутнє. Для таких дітей ми маємо боротись. Це наша країна. Ми не можемо дозволити далі ні зовнішньому, ні внутрішньому ворогу над нами чинити наругу. Ми тут зібрали для того, щоб наші лави розбили раті нечисті. Разом і до кінця ми очистимо країну для нашого спільного майбутнього. Чекаємо всіх разом на найближчій битві за вибори. Чекаємо всіх далі на битві на Східному фронті. Чекаємо всіх далі на битві за оновлення країни. Слава Україні! Героям слава! І ми закінчимо наш сьогоднішній невеличкий мітинг тут для учасників правого сектора нашим національним гімном. Ще не вмерла України ні слава,
усміхнеться доля, згинуть наші ворюженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Правий! Свято! Правий! Свято! Правий! Свято! Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, координатори груп з областей, підійдіть, будь ласка, сюди на коротку нараду. Як українець народився? Пускай заплакав. Пускай заплакав. Зараз, як українець народився? Пускай заплакав. Дякуємо ще раз.